Костюм йому поправку. Школяр Максимко приміряє форму рятувальника. Захоплено посміхається та махає друзям. Щойно він разом з однокласниками побував на уроці безпеки. В невимушеній атмосфері дітлахи дізналися, як захиститися від вогню та мін. Я гадаю, це дуже було класно. Мені дуже сподобав і урок, і це, і ці костюми. Каска, звісно, мені трішки завелика, але я думаю, це не має різниці. Ну, я гадаю, що тепер я точно буду знати, як діяти мені, коли я знайшла міну і куди мені треба дзвонити. Показували, ну, що треба робити в разі, коли побачиш міну. Оце дуже сподобалося ще, коли я поміряла цю каску. Ну, було дуже класно. А ще коли розказували, як користуватись вогнегасником, що треба робити в разі того, коли побачив пожежу. Було дуже цікаво. Урок провели у класі безпеки, що відкрили на базі Горондівської ЗЗСО перших-третіх ступенів. Спільними зусиллями ДСНС та МОН цей проєкт успішно реалізовується в регіоні. Ми стараємося в нашому Качівському районі, щоб в кожній громаді було по декілька хоча б таких класів, тому що такі класи дуже важливі. В такі класи залучаються і ювенальна поліція, ми будемо приходити з ними, з патрульною поліцією, спеціалісткою з безпеки в нас. Ми будемо проводити уроки на різні теми. Патрульна поліція про дорожній рух, ювенальна про безпеку дітей в закладах освіти. Ми будемо розповідати про мінну безпеку, пожежну безпеку, різні надзвичайні ситуації. Я рахую, що такі класи потрібні в нашій громаді, треба більше таких класів. Клас безпеки у школі – актуальна вимога сьогодення, адже школярів інформують, як поводитись у небезпечних ситуаціях, застерігають, як уникнути надзвичайних ситуацій та сформувати навколо себе екологічне середовище. Тут і тематичні стенди, і інтерактив, і спілкування з представниками різних галузей. Ми отримали таку пропозицію створити клас безпеки. Ми з радістю підхопили цю ініціативу. Колись раніше був клас основ здоров'я, і ми його переформатували у клас безпеки. Звичайно, що приклали багато і своїх зусиль, але дуже величезну допомогу нам надали працівники ДСНС. Вони нас забезпечили, доукомплектували нас різними матеріалами, цікавими настільними іграми, роздатковим матеріалом і разом спільними зусиллями ми створили такий клас. У сучасному технологічному світі, тим більше у нашій країні триває військовий стан, дуже важливо навчати дітей безпечної поведінки. І завдання школи якраз і є навчити дітей навичкам розпізнавати небезпеку у повсякденному житті. Бо вона може чатувати будь-де і будь-кого. Так? І на вулиці, і вдома, і в школі, в соціальних мережах. І от відкриття такого класу, класу безпеки, є дуже важливою і непересічною подією. Це вже є не забаганкою чи чиїсь примхою, а просто необхідністю. Наразі у Закарпатті діє більш ніж 50 класів безпеки. Тепер і Горондівська громада долучилась до цього проєкту.